Криму та Російській Федерації знаходяться 87 громадян України, які переслідуються за політичними мотивами, які або вже отримали строки, або проти них ведеться слідство, так зване. Приблизно десь, напевно, відсотків 80 це кримські татари з Криму, тобто вони жили в період окупації там, вони займалися певною проукраїнською діяльністю, як правило, це інформаційний активізм, тобто вони ходять на засідання судів Сімферопольського суду, там, де проходять засідання по політичним справам проти українців. Вони пишуть пости в Фейсбуці, да, тобто там роблять якісь відеофіксацію, відеоблоги, і, як правило, за це Російська Федерація їх переслідує. Деякі переслідування відбуваються за так звані злочини, які вважаються злочинами в Російській Федерації. Тобто, якщо ти пост написав в Фейсбуці, і він якийсь не дуже проросійський, а скоріше антиросійський, то він може вважатися проявом екстремізму. Так от, є випадки засудження за такі пости, які публікувалися, наприклад, в 2012 році. Тобто ще коли не було окупації, коли була контрольована, Крим був контрольований Україною, тобто і ніхто це не вважав ніяким злочином. Це не обов'язково конкретні люди. Більшість з них їх брали не конкретних людей, а їх брали як представників певної соціальної групи, відносно якої російська пропаганда будує портрет ворога. Да? Тобто ми це розуміємо, що українець, якщо він реально був або волонтером, або атовцем, то це готовий портрет ворога. Тобто ніхто в суспільстві в російському, а також в Криму, не буде сумніватися, да, що він дійсно хотів вчинити терористичні акти на території Криму або на території Російської Федерації. Те саме відбувається проти кримських татар зараз. Ось там якась невеличка, ну зовсім невеличка кількість кримських татар, да, тих, хто пішли там на співпрацю з російською владою окупаційною, але там, я не знаю, 90 з чимось відсотків вони не пішли на співпрацю з російською владою.